Крім уже добре відомих радехівських рекордсменів-спортсменів, у Радехові виросли рекордсмени-рослини. В своєму обійсті без добавок будь-яких стимуляторів росту добре усім відома радехівчанка пані Оксана Хома виростила соняшник-гігант висотою аж 3 метри 25 сантиметрів. Не знаємо, чи потрапить він до Книги рекордів України, однак рекорд міста соняхвилетень безперечно встановив. Шановні телеглядачі, якщо на вашому осінньому городі теж ростуть велетні, повідомте нас, ми їх і вас обов'язково покажемо.